Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже простий та смачний салат з синьої капусти. Починаю готувати. Капусту я дрібно нашинкую. Додаю до капусти консервовану кукурудзу, попередньо зливши з неї рідину. За бажанням можете для пікантного смаку додати часник. Я цього робити не буду. Далі у салат додаю майонез та сіль за смаком. Все добре перемішую. Рецепт салату з синьої капусти дозволяє швидко та без зайвих зусиль порадувати рідних або гостей смачною гарненькою стравою. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!